У 2012 році уряд України прийняв постанову, за якою соціально незахищені категорії людей телетюнери отримують безкоштовно. Для цього писали відповідну заяву в управління соціальної політики. «Укрпошта» доправляти телетюнери почала ще у липні минулого року. Є частина телетюнерів, значить, які повертаються. Станом сьогодні це 286 повернень. В основному це люди, які померли або неправильно вказана адреса. Хочу ще і звернутися, звичайно, до тернополян, які писали ці заяви. Вони продовжують до нас звертатися, значить, щоб вони не хвилювалися. Ця робота продовжується і в подальшому буде продовжуватись до повного виконання договору. За почерговість отримання тюнерів «Укрпошта» не відповідає. Підприємство лише доставляє тюнери тим людям, яким вони адресовані. Але процес не зупиняється. Вага однієї посилки – 900 грамів. Коштує один тюнер майже 500 гривень. Для того, аби отримати у поштовому відділенні телетюнер, достатньо взяти з собою паспорт. Ніяких додаткових документів, які підтверджують пільгу, не потрібно. У кожному відділенні людина може отримати або в відділенні поштового зв'язку, якщо це їй складно, значить вона може це отримувати вдома. Звичайно, цю роботу і допомагають проводити цю роботу і органи місцевого самоврядування, державні адміністрації. Незабаром ті, хто телетюнери вже отримали, зможуть у цифровому сигналі дивитися і телеканал ТВ4. У тестовому режимі сигнал випробовуватимуть вже у лютому.